Велика Британія передала Україні боєприпаси. Тисячі боєприпасів для танків «Челленджер-2» тепер в нашій країні. Серед них бронебійні снаряди зі збідненим ураном. У Росії вже погрожують відповідальністю за це. У коментарі посольства РФ в Лондоні заявили, що Велика Британія не зможе уникнути відповідальності за наслідки застосування в Україні снарядів зі збідненим ураном, які були передані ЗСУ. Нагадаю, раніше молодший міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Гіппі заявив про передачу таких боєприпасів. Втім, з міркувань оперативної безпеки відмовився прокоментувати показники використання Україною наданих снарядів. Ми ж поговоримо про них із нашим наступним гостем. З нами на прямому зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт. Пане Павле, мої вітання. Доброго ранку. Чому Росія так нервово реагує на ці снаряди, боєприпаси зі збідненим ураном, які передала Україні Велику Британію? Це суто пропагандистські меседжі. Тут треба розуміти, що таке снаряди з збідненим ураном. Є в танкових, механізованих військах при боротьбі з броньованими цілями використовуються так звані підкаліберні снаряди. Що це таке? От є снаряд звичайний, калібра там 120 чи 125 міліметрів, в залежності від того, яка гармата стоїть. І для того, щоб ефективно знищувати броню, пробивати броню ворога, використовується підкаліберний боєприпас. Це вистрілюється спеціальний контейнер. Всередині цього контейнера знаходиться дротик калібра приблизно там 14-15 міліметрів. І цей дротик в радянських механізованих військах він зроблений був з карбіда вольфрама. Карбід вольфрама – це сплав, який характерний своєю дуже сильною міцністю, і за того, що в нього менша площа самого, калібр менше самого снаряда, і більш міцний сам сплав, він пробивав броню і знищував, що знаходилось всередині танка, чи там іншої броньованої цілі, там двигун, чи влучало в екіпаж в розрахунок. І так далі. Але є момент, цей карбід вольфрама, він дуже дорогий. І тому в країнах Заходу почали використовувати збідненний уран. Що таке збідненний уран? При збагаченні урану, при виробництві урану для атомних електростанцій, для палива атомних електростанцій, залишається цей збідненний уран. Це інший ізотоп урана, він не радіоактивний, в нього рівень радіоактивності такий, як природне середовище, як ґрунт, як бетон, все, що ви бачите навколо себе. Тобто він не радіоактивний, головний момент. І він по потужності близький до карбіду вольфрама. Але він дуже дешевий, це його головний момент. І всю цю шуміху росіяни роздувають виключно в пропагандистських цілях, нібито він радіоактивний, нібито він там забруднює середовище і так далі. І ще головний момент. У самих росіян є точно такий самий боєприпас. Я от забув його нотифікацію. Всі, хто завгодно, бажаючи, можуть знайти снаряди з збідненим ураном радянського виробництва. І вони їх використовували в Україні. Тобто ніякої додаткової небезпеки ані для цілі, більшого ураження такий снаряд не несе, ані для екологічного довколишнього світу? Ні для самого екіпажа танка, ані для оточення, ні для кого він небезпеки не несе. Дуже насправді примітно, що росіяни таким користуються давним-давно і самі, але все ж таки повернуся до розмови про погрози. Не тільки через це погрожує Росія, зараз дуже багато заяв і про відмову мораторію на розміщення ракет в Росії заявили, і заявляють про те, що ці снаряди несуть небезпеку і, звичайно, Росія буде реагувати. А чи побачимо ми взагалі якусь реакцію найближчим часом? Що це може бути? Якісь рухи конкретні, які змінять, наприклад, театр бойових дій? Яка реакція може бути у росіян? Росіяни використовували вже практично всю зброю в Україні, окрім тактичних та стратегічних ядерних боєприпасів. Це вже були балістичні ракети, і надзвукові ракети, і там всі види абсолютно артилерії, і касетні боєприпаси, і касетні противотанкові боєприпаси. Тобто, який може бути наступний рівень ескалації? Виключно ядерна зброя. Але якщо казати, що Росія почне використовувати ядерну зброю, це означає агресію проти країн НАТО. Чому так? Тому що її не можна використати точково і зробити так, щоб забруднення залишилось тільки виключно на території України. Воно однозначно попаде там з вітром, з ґрунтом, з водою до країн Заходу, і це буде агресія проти країн НАТО. А відповідь буде дуже серйозна, це вже буде використання літаків, авіації, флоту країн НАТО і так далі для зупинення використання цієї ядерної зброї. До речі,